добром, хто з любов'ю, хто з милосердям. Тому ми єдністю, любов'ю, милосердям, згуртованістю обов'язково переможемо. Бог буде з нами і Бог подасть нам перемогу. Я дуже всім дякую сьогодні, що ви прийшли на це свято. Я думаю, що ми показуємо всьому світові і всьому нашому народові, що ми не переможні, що нас неможливо перемогти, які б зусилля, яке б лукавство і лицемірство не прикладали б вороги наші, неможливо перемогти тих, хто об'єднаний любов'ю до своєї землі, до свого народу, до своєї батьківщини, до церкви і до Бога. Все це обіймає любов і віру в Бога. Всі ці поняття. На нашому ярмарку будуть збиратися кошти на допомогу нашим славним Збройним силам. Вони дійсно славні. Вчора президент наш їх назвав, мені це дуже сподобалося. Славні Збройні сили. Всі наші військові формування, незважаючи на труднощі, тримають оборону і є прикладом для всього світу. Сьогодні пишаються нами і дивуються нам весь світ. Дивуються, як хлопці, маючи обмежені можливості, технічні, маючи засоби застарілі, тримають міцну оборону і не дали ворогу ні метра нашої української землі. Навіть здобули більше. Сьогодні українці показують всьому світові, що цей народ непереможний. Коли прийшла біда, він як мурашник став, зворушився, об'єднався і підтримав і Збройні сили, і всі добрі починання. Тому я сьогодні всім вам дуже дякую за участь у цьому заході. Нам треба примножувати любов. До речі, нам треба народжувати дітей. Бо я бачу тенденція в Полтаві. Одна дитина. Так ми далеко не заїдемо. Так що благословення. Три дитини мінімум, а хто вже старшого віку, значить внуків. Три мінімум має бути у вас. Від одної дитини три внуки. Так що це дуже серйозно. І в Грузії, до речі, святіший патріарх Ілля сказав, що він буде хрестити і буде хрещеним батьком кожної третьої дитини. Народилося за цих кілька років 22 тисячі дітей. Понароджували ті, хто вже й внуків мав. Звичайно, що я, не є, я звичайний єпископ, але я готовий хрестити в цьому соборі кожну третю дитину особисто. Так що примножуємо нашу націю, наш народ, гуртуємося. Я вам дуже дякую за небайдужість, за активність. Хай Бог всім нам допомагає, благословляє. Я дякую волонтерам Полтавського батальйону небайдужих. Вони молодці. Організувати таке дійство, займатися цим щоденно, на виснаження. І їхній стимул, вони завжди кажуть, хлопцям там же ж теж тяжко, там їм ще тяжче, вони там в окопах під обстрілами, то що з того, що ми не доспимо кілька ночей, виснажимося і так далі. Вони працюють дуже, дуже сумлінно і є прикладом для багатьох. Тому я дуже дякую Полтавському батальйону небайдужих. Я дуже радий, що церква, цей собор згуртував і волонтерів, і всіх нас. Я собі міркую, що Бог благословив відродитися не всім зруйнованим в радянські часи храмам, а тільки деяким. Я згадую Михайлівський Золотоверхий собор, який дав прихисток людям під час Майдану, і потім там госпіталь організувався, і все це природньо відбулося, бо це зробив Бог. А Михайлівський зруйнували до фундаментів, але Бог відродив його. Так само і наш собор був зруйнований до фундаментів і планували тут і гаражі збудувати, і все на світі. Але Бог не допустив цього, бо благословив відродитися храмові. І сьогодні цей храм гуртує полтавців. Він знову вернув собі статус Соборної Церкви Полтави. І це дуже добре, тому що гуртуючись навколо храму, ми будемо гуртуватися навколо Бога і навколо тих цінностей, які є християнськими, Божими заповідями. А Божі заповіді – це є світло, це є життя вічне, це є основа основ. Любов, добро, милосердя, прощення і служіння. Служіння ближньому. Служити ближньому – це є заповідь Христа. І Він сам, до речі, показав нам, Бог
Син Божий прийшов, щоб послужити людям, своєму творінню. Так і ми маємо служити один одному. Чоловік дружині, дружина чоловікові, діти батькам, батьки дітям, ми своїм військовим, військові нам служити і підтримувати. Тоді буде в нас єдність. Я дякую всім, хто прийшов сьогодні. Бачу, ось Валерій Анатолійович, голова ОДА, стоїть серед нас. Дякую йому, що він теж небайдужий і підтримує всі ініціативи Полтавського батальйону небайдужих. Ось він кульок вже все придбав, купив, вніс пожертви. Дуже дякуємо. Дякуємо всіх, кого я знаю і кого не впізнаю. Щиро вам дякую. Хай Бог всіх благословить. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава!